Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі, дуже хочемо, щоб ви долучалися до нашої компанії. А долучатись можна, звісно, за допомогою нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». І все це в рамках програми «Між нами». Відповідно до статті 20 Закону України про державний реєстр виборців, кожен виборець у разі зміни його персональних даних може особисто звернутися до органу ведення реєстру відповідно до своєї виборчої адреси із заявою про внесення змін до його персональних даних у реєстрі. Йдеться на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Кому перш за все треба змінювати виборчу адресу, який порядок такої зміни, дізнаємося сьогодні з програми. У нас в студії Анастасія Перепелиця, заступниця голови правління громадської організації «Донбаська ініціатива міст». Вітаю. Вас. Добрий день. І також з нами сьогодні Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб». І вас вітаємо. Доброго дня. Почнемо з того, нагадайте нашим слухачам і глядачам, що це за поняття таке, як виборча адреса і кому треба її змінювати. Власне, виборча адреса – це поняття, яке відрізняється від парламентської та президентської кампанії, бо тоді люди могли змінити місце голосування. Це тимчасова зміна лише на один раз. Тобто, пам'ятаєте, коли у нас були президентські вибори, і там було два тури, то відповідно на кожен тур людині треба було змінити місце голосування окремо. Зараз поняття зміни виборчої адреси – це поняття, яке є довготривалим. І якщо ви встигнете змінити виборчу адресу до 10 вересня 2020 року включно, то ви можете взяти участь у цих місцевих виборах, які відбудуться 25 жовтня 2020 року, і в наступних, поки не переїдете в іншу громаду, чи в інше місто, чи в інший регіон, і будете жити там, і там підете у відділ ведення державного реєстру виборців і зміните виборчу адресу знову. Але це може трапитися вже набагато пізніше, дивлячись, де ви опинитесь через кілька років і будете жити. Тобто, якщо ви залишаєтеся в цій громаді надовго, то ваша виборча адреса буде визначена у відповідності до вашої заяви, яку ви подасте до 10 вересня включно. І якщо людина до 10 вересня, наприклад, подасть зміну до адреси, а потім через декілька днів знову зрозуміє, що під час виборів вона буде знаходитись в іншому місці, чи може ще раз подати, чи тільки один раз можна? Ну, я рада вітати слухачів і хочу ще трішки розповісти про що ж таке виборча адреса. У нас є в Україні державний реєстр виборців. Всі виборці в Україні занесені в цей реєстр. І до цього року виборча адреса визначалася як зареєстроване місце проживання. Тобто, коли починається виборчий процес, формуються списки виборців, Центральна виборча комісія і Державний реєстр виборців готує списки виборців згідно Державного реєстру виборців. І процедура зміни виборчої адреси без зміни місця реєстрації до 2020 року не було. Можливо було, як Аня зазначила, вже змінити тимчасове місце голосування, але змінити виборчу адресу за заявою без зміни місця реєстрації було неможливо. І в 2020 році в нас відбулися революційні зміни, коли було запроваджено такий механізм саме для місцевих виборів, тому що місцеві вибори вони дуже прив'язані до території проживання, тобто на місцевих виборах такого механізму навіть не було зміни місця голосування. І в 2020 року вже можна за заявою виборця змінити саме виборчу адресу, тобто запис в Державному реєстрі виборців, який определяє цю виборчу адресу виборця. Це не зміна місця реєстрації, а зміна саме виборчої адреси. Тобто, коли настають чергові вибори, Державний реєстр виборців формує список виборців згідно цього реєстру. І починаючи з 2020 року можна цю виборчу адресу змінювати, і ми вважаємо це великим досягненням в світі реформи децентралізації, тому що саме місцеві вибори на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування дуже впливають на життя кожного громадянина, кожного мешканця саме громади. Є тут приймаються найважливіші такі рішення щодо повсякденного нашого життя. Тому такий механізм
було запроваджено, і він є досить простим на сьогоднішній день. Для того, щоб змінити виборчу адресу, треба звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців або особисто, або через уповноважену особу, або це також така інновація, можна звернутися до Державного реєстру виборців шляхом, коли людина може скористатися кабінетом виборця на сайті Державного реєстру виборців за адресою drv.co.ua. Один раз можна на рік тільки змінювати? Так, власне, лише один раз на рік можна змінити виборчу адресу. І якщо у день голосування 25 жовтня ви будете знаходитися не у вашому новому місці проживання, а будете десь відпочивати чи будете десь у відрядженні, на жаль, взяти участь у місцевих виборах ви не зможете, тому що бюлетені між містами і між районами та громадами не передаються на відповідно до того, де ви зміните виборчу адресу. Тому лише, якщо ви перебуватимете безпосередньо, змінивши до 10 вересня включно свою виборчу адресу у тому місті чи селі, чи селищі, де ви безпосередньо проживаєте більшу частину часу, лише в цьому випадку ви зможете взяти участь у місцевих виборах як виборець. Скільки за часом триває ця процедура? За часом процедура складає від 1 години, якщо не завантажений сервер Центральної виборчої комісії, до відповідно до 15 днів включно. Тобто 15-й день є фінальним днем для отримання власне довідки про те, що людина змінила виборчу адресу до моменту, поки вона не змінить її на наступних якихось виборах, якщо кудись переїде взагалі в інше місто чи абсолютно в інший новий район. Якщо людина, наприклад, до 10-го вересня встигла змінити виборчу адресу, але не прийшло ніякого повідомлення, що дійсно ця адреса вже змінилася, а 15 днів пройшло. Що тоді робити? Ви можете завжди скористатися знову ж таки онлайн сервісом, таким кабінет виборця, і можете перевірити включення себе у Державний реєстр виборців. Тобто ви можете отримати повну інформацію, яка внесена щодо вашої особи в Державний реєстр виборців. До 20 жовтня треба перевірити себе у списках виборців, і це можна зробити онлайн. Ну, тобто, якщо вам не прийшло безпосередньо на вашу фактичну адресу, там, де у вас є індекс, на поштову скриньку, звичайну, паперовим, то ви, по-перше, можете все ще звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, або попрохати і заспокоїтись, отримати цю довідку в паперовому вигляді з усіма необхідними підписами та печатками. Або ви можете безпосередньо, якщо ви змінювали онлайн, то вам обов'язково має надійти відповідь в межах 15 днів про зміну виборчої адреси, або ж відмова, якщо було неправильно сформовано заяву, бо вже помилитися у тому, які документи додавати, неможливо, бо з 24 липня додаткові документи, окрім мотивованої заяви та паспорта, не потрібні для зміни виборчої адреси. Ось про ці документи ще хотілося поговорити. Паспорт і мотивована заява. Що це мається на увазі? Ну, це є заява виборця про те, що він хоче змінити свою виборчу адресу з однієї на іншу. Треба є стандартизована форма. Треба вказувати, чому саме я зміню причину. Там досить просто, що ви хочете тепер голосувати за цим фактичним місцем проживання, тобто ви, наприклад, там є трудовим мігрантом чи трудовою мігранткою і переїхали там з Києва у Запоріжжя, і ви хочете змінити виборчу адресу, бо ваше місце реєстрації знаходиться в Києві, але проживаєте ви по факту у Запоріжжі. І відповідно те саме стосується внутрішньо переміщених осіб, наприклад, вони можуть вказати, що їхнє місце реєстрації знаходиться на території Донецької, Луганської областей або території Криму, і вони, власне, є внутрішньо переміщеними особами і на даному етапі обрали собі для місця проживання, наприклад, Запоріжжя. Тобто вони вказують у цій мотивованій заяві, будь-який працівник відділу ведення Державного реєстру виборців підкаже і доформує це одне речення, щоб заява стала мотивованою. І є певний шаблон, який вам треба обов'язково заповнити. Там лишень кілька рядків, і так, це персональні дані, але саме на них і опирається відділ ведення Державного реєстру виборців. Тому все досить просто. Єдине – це час.
Якщо ви це робите в форматі онлайн, то там треба просто вибрати з переліку підстав, вибрати підставу, за якою ви змінюєте. Вона все підказує. Ну, процедура дуже швидка, не складна. Якщо є, безумовно, електронний цифровий підпис, ну, це займає, ну, буквально 5-7 хвилин для того, щоб зробити такий запит в державний реєстр. Те саме в державному реєстрі виборців в межах 5-7 хвилин формують заяву, яку ви там на місці підписуєте. У вас беруть копію паспорта певних сторінок, зокрема з реєстрацією також, і відправляють до Центральної виборчої комісії та власне головного відділу ведення державного реєстру виборців. Там її опрацьовують і вас вносять в як виборця в вашу нову громаду. У нас є коментар Ірини Ярко з приводу мотивації, чому вона хоче власне змінити виборчу адресу. Давайте послухаємо. Здійснювати свої волевиявлення я мала в Дніпропетровській області, Нікопольському районі, оскільки вже 10 років проживаю у Запоріжжі, тому хочу змінити виборчу адресу саме тут, в цьому місті, оскільки це місто вже за цей період часу стало для мене близьким і рідним, і, в принципі, мої податки лишаються тут, і я, як активна громадянка міста і взагалі нашої країни, хочу те, теж мати право обирати місцеву владу в тому місті, в якому я проживаю, і впливати на ті процеси, які відбуваються у цьому місті, тому що, як то кажуть, кожен голос важливий, кожен голос впливає, і для мене важливо, щоб громада і місцева влада співпрацювали в синергії, і таким чином тільки будуть відбуватися позитивні зміни на місцях. Тому я хочу здійснити своє законне право змінити виборчу адресу. Ми слухали власну історію трудової мігрантки Ірини Ярко про її зміну виборчої адреси. Скільки ще за часом можна скористатися такою нагодою? От, власне, Ірина скористалася сьогодні, в п'ятницю, цією можливістю. І, відповідно, від п'ятниці, від 4 вересня змінити виборчу адресу можна до 10 вересня включно, але ми рекомендуємо робити це у будні дні у відповідності до роботи відділів ведення державного реєстру виборців. Тобто, по факту, залишилося лише 5 робочих днів для зміни виборчої адреси, 10 вересня включно. На вихідних ми би не рекомендували сподіватися про те, що відділи ведення державного реєстру виборців будуть працювати, бо, на жаль, такої постанови не надходило з Києва про те, що вони мають бути обов'язково відкритими. Тому ліпше скористатися, встигнути ще сьогодні в п'ятницю, або ви матимете 4 робочих дні з 7 по 10 включно, аби змінити виборчу адресу. Електронно можна навіть у вихідні скористатися. Електронно можна подати взагалі в будь-який час, навіть о 3-й ночі. Лишень вашу заяву опрацюють приблизно в межах однієї доби. Чи можемо ми вже казати про статистику, скільки скористалися? Власне, станом ще ми маємо дані за безпосередньо приблизно 2 вересня, і я би хотіла назвати у відсотковому співвідношенні, скільки Запорізька область загалом по відношенню до всієї України змогла змінити виборчу адресу. То, відповідно, ця цифра складає, на жаль, лише 3,26% від загальної кількості тих, хто змінив виборчу адресу. Лідери у нас Київська область і місто Київ безпосередньо щодо зміни виборчої адреси. Ми знаходимося в топ-10 областей і міста Києва, зокрема. Не пасимо задніх. Ми не пасемо задніх, ми є активною областю, тому що ми є досить близько, знаходимося і до Донецької, Луганської областей, і відповідно до Криму. І у нас є значна кількість трудових мігрантів, які, власне, переїхали до Запорізької області, аби працювати тут, або ж навпаки поїхали з Запорізької області в якусь іншу область працювати. Тому люди, які мали місце реєстрації тут, або хочуть його, або хочуть змінити виборчу адресу, то вони, власне, намагалися скористатися цією процедурою, і ми дуже рекомендуємо зробити це, тому що на президентських і парламентських люди могли змінювати місце голосування за 5 днів до дня голосування. Тобто вони, поки вже стартував виборчий процес, все це активно обговорювалося, нагадувалося. Зараз за новим виборчим кодексом можна змінити виборчу адресу
через 5 днів після офіційного старту виборчого процесу. От у нас з вами сьогодні 4 вересня, відповідно 5 вересня офіційно за постановою Центральної виборчої комісії стартує виборчий процес, який пов'язаний з місцевими виборами. І від 5 вересня за виборчим кодексом людина має ще 5 днів на зміну виборчої адреси. Всього ця процедура почалася з 1 липня і триватиме от до 10 вересня, тобто 60 днів, якщо не помиляюся, приблизно люди могли змінити виборчу адресу в межах цього періоду. Більше такого шансу не представиться для того, аби взяти участь як виборець у цих місцевих виборах в жовтні. І про це ще варто раз нагадати. Так. Дамо надію, якщо це не остання можливість, це остання можливість для того, щоб взяти участь в виборах в жовтні цього року в своїй громаді. Але після закінчення виборчого процесу вже буде знову така можливість змінювати місце голосування, якщо буде така потреба. Але щоб взяти саме на цієї осені, треба подати відповідні документи і заяву до 10 вересня. Як змінити виборчу адресу людям з інвалідністю? Чи є тут особливості? Якщо у них, наприклад, немає можливості відвідати і немає можливості, наприклад, скористатися електронно? Дивіться, в електронному форматі вони можуть це зробити, користуючись тим же сайтом Державний реєстр виборців і кабінетом виборця. А якщо людина хоче скористатися особисто, відвідуючи Державний реєстр виборців, то є можливість зробити це через уповноважену особу, яка повинна мати відповідну довіреність оформлену відповідно до законодавства формі. І свій власний паспорт людини, яка за довіреністю прийде допомагати змінювати виборчу адресу, має при собі обов'язково мати власний паспорт, окрім довіреності і заяви, яку їй надав виборець, який хоче змінити виборчу адресу, але має інвалідність і не може безпосередньо прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців. Тобто, якщо у людини немає доступу до інтернету, немає гаджетів, щоб скористатися електронно, і немає можливості самостійно приїхати, тоді тільки доручення. Доручення через уповноважену особу. Уповноважена особа має мати при собі паспорт у відділі ведення Державного реєстру виборців. Щодо жителів сільської місцевості. У нас в Запорізькій області діє 31 відділ ведення Державного реєстру виборців. Треба знайти найближчий, який відноситься саме до тієї громади, де ви хочете змінити виборчу адресу, і в тій громаді, де ви хочете змінити виборчу адресу, саме до неї треба звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, аби туди подати мотивовану заяву. Тобто не потрібно подавати мотивовану заяву туди, де ви де ви маєте місце реєстрації. Тобто, наприклад, ви зараз знаходитеся в Києві і живете там понад 5 років, а у вас місце реєстрації в Запоріжжі. Вам не треба їхати в Запоріжжя для того, аби змінювати виборчу адресу. Вам треба змінити виборчу адресу у тому відділі ведення Державного реєстру, який знаходиться в Києві, найближче до вашого будинку проживання. Будинку або квартири проживання. Що робити, якщо, наприклад, людина тільки із-за кордону повертається? Тим паче, якщо ситуація із коронавірусом, адаптивний карантин, є зони і червоні в Україні. Власне, тоді станом на зараз це з рекомендованих єдиний варіант подати заяву онлайн, маючи електронний цифровий підпис. Його можна отримати як фізичній особі-підприємцю, так і звичайній особі, власне, яка має рахунок в банку. Давайте послухаємо про досвід ще однієї людини, яка скористалася вже за допомогою електронної зміни виборчої адреси. Це Ірина Чорна. Представниця благодійного фонду «Посмішка дитини». Я мешкаю в місті Запоріжжя вже з 2014 року, з початку бойових дій на сході країни. Для мене сьогодні дуже така важлива подія, тому що нарешті я маю змогу прийняти участь у виборах 2020-го на місцевому рівні. Тому що на виборах за президента я вже голосувала, і для мене дуже важливо голосувати на місцевому. Чому важливо? Тому що я тут мешкаю, тому що я тут сплачую податки, тому що тут живе і росте моя дитина, тому що я користуюсь всіми послугами, які є в цій громаді, але я не відчувала спроможність свою впливати на прийняття рішень саме в Запоріжжі. Це для мене дуже важливо. Я обрала такий шлях, я обрала електронний шлях, тобто я на сайті Державних реєстрів виборців зайшла у свій особистий кабінет, змінила адресу. Це було дуже недовго, це зайняло в мене лише 3 хвилини, але для цього дуже важливо мати електронну пошту,
тому що туди приходять, надходять всі відповіді і там код доступу, ще щось саме на електронну. І важливо мати електронний підпис. Оцей електронний підпис може створити, якщо його нема, в Приват24 особи, що мають карточку Приватбанку, це теж не складно. Але це обмеження для тих, хто не має Приватбанку, вони не можуть просто зробити собі електронний підпис. Чи можуть через Дію, але це коштує 250 гривень. Ми слухали коментар Ірини Чорної, представниці благодійного фонду «Посмішка дитини». Коментар цей про власну історію зміни виборчої адреси. Тобто зміна виборчої адреси безкоштовна. Так. Якщо так. Зв'язково, це державний орган. Так. Ось пані Ірина сказала, що 250 гривень через Дію це може коштувати. Це... Ну, така була інформація в нас в коментарях. Люди намагаються отримати ці електронні цифрові підписи. І один з користувачів написав, що він це зробив за кошти швидко через Дію. Але вчора бачила, що Дія запроваджує отримання електронного цифрового підпису швидко, там він терміновий, але на сьогодні ще ця процедура не функціонує в повному обсязі. Тому, ну, як я бачу, якщо ви є підприємцем, то у вас, ну, напевно, є вже свій електронний цифровий підпис. Але найпростіше, якщо є, у багатьох людей є картки Приватбанку, там є досить швидкий і простий шлях генерування цих ключів, треба лише завантажити собі Приват24 і згенерувати там ключ, і він є, підходить для того, щоб підписати цю заяву до ДРВ. І я хочу ще дякую вам, що ви записали саме Ірину, тому що вона є внутрішньопереміщеною особою. Хочу звернутися до внутрішньопереміщених осіб для того, щоб вони не забували, що в нас є лише там до 10 вересня час, щоб зверталися, тому що насправді це те, що стало можливим змінювати виборчу адресу, стало результатом величезної роботи громадських організацій, які починали просування цих законодавчих змін саме заради реалізації виборчих прав внутрішньопереміщених осіб. Тому що величезна кількість людей, яка вимушена була покинути свої місця проживання на Донбасі і в Криму, вони проживають в Україні вже більше 6 років і на сьогодні не мають реєстрації місцевої. Дуже мало людей, які мають власне житло або можливість десь зареєструватися. І весь цей час фактично вони були позбавлені можливості голосувати в тих громадах, на місцевих виборах, в тих громадах, де вони проживають. Чому важливо? Тому що, ну, розумієте, ти відчуваєш себе частиною цієї громади тільки коли ти повноцінно користуєшся всіми можливостями цієї громади, відчуваєш себе частиною цієї громади, коли ти формуєш владу, коли ти можеш розповідати своє там ставлення, виказувати якісь свої думки, брати участь у заходах і, безумовно, в виборах. Коли ти відчуваєш причетність до цієї громади, відповідальність за цю громаду, в якій ти проживаєш, яку вже ми встигли полюбити, ці наші нові громади. Громади, наше Запоріжжя на сьогодні. У нас залишається одна хвилинка. Давайте тоді ще раз нагадаємо, до якого можна змінити виборчу адресу і як. До 10 вересня включно можна змінити виборчу адресу двома способами: або онлайн в кабінеті виборця на сайті Державного реєстру виборців, або безпосередньо подавши мотивовану заяву до відділу ведення Державного реєстру виборців, фактично за тим місцем проживання, де ви живете зараз найбільшу кількість часу. І, власне, для того, аби електронно подати заяву, треба мати електронний цифровий підпис, аби цю заяву підписати. Вам треба з собою обов'язково мати паспорт, інші підтверджуючі документи для зміни виборчої адреси з 24 липня не потрібні. І ось щодо 10 вересня, 23.59, чи до якого часу, власне, якщо це електронно? Ліпше зробити це у робочий час. Так, тобто бажано взагалі до 17-ї години, бо дивлячись, який відділ ведення Державного реєстру виборців працює, як, і на електронний формат ліпше також не сподіватися, що до 23.59 будуть приймати заяви, бо їх мають ще опрацювати обов'язково. Тому, відповідно, ліпше також спробувати подати в будь-який час, але до 17-ї години 10 вересня, а там як уже, власне, буде вирішувати безпосередньо відділ ведення Державного реєстру виборців.
Друзі, не сподівайтесь, а вирішуйте свою долю, вирішуйте ваш голос віддати за того, кого ви вважаєте за кращим, і змініть виборчу адресу вчасно. Саме на цьому наголошували наші сьогоднішні гості Анастасія Перепелиця, заступниця голови правління громадської організації «Донбаська ініціатива міст», та Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно хаб». Дуже вам дякуємо. Дякую. Дякую. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».